Но комунікаційна платформа Києва ФМ та телеканалу Київ Київ в голос в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим. на Київ ЕФМ. Вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва. Ми транслюємось паралельно і на телеканал Київ, і на Київ ФЕМ на хвилі 98. Ми розпочинаємо нашу програму «Щоденну Київ голос. Саме тут ми говоримо з депутатами Київради, з людьми, які відповідають за ту чи іншу частину міста Києва, за його розвиток. І сьогодні у нас в гостях Олександр Погребинський, депутат Київради, фракції Європейська Солідарність. Вітаю вас. Добрий день. Перед тим як розпочати розмову, я нагадаю, що абсолютно кожен наш слухач і телеглядач може долучитися. До нашого ефіру написати своє повідомлення до коментарів або своє просто коментар, питання, будь-який спіч. Будь ласка, ми це будемо у прямому ефірі обговорювати. І можливо, саме ваша тема, ваше питання, ваша проблема буде вирішена через прямий ефір комунальної радіостанції Київ ФМ. Номер нашого вайбера завжди незмінний: 098 009 98 98. Ну і пропоную розпочати з першої теми, яка. Навела неабиякого шороху і шуму у нашому суспільстві це будівля квіти України. Отже, я нагадаю, що раніше приїхав Бульдозер, почав цю будівлю руйнувати. Прийшли активісти, відстояли, щоб будівлю цю перестали руйнувати, і почалися інформаційні посили. Причина, чому її почали розбирати, потім чому її не захистили і так далі. І так далі. Маємо коментар міністра культури України Олександра Ткаченка. Він заявляє, що міністерство. Ство розгляне питання надання будівлі квіти України охоронного статусу після того, як Київська міська державна адміністрація надасть їй статус архітектурної пам'ятки. Так само відреагував на це вже і мер Києва Віталій Кличко. Він вчора, під час години запитань до мера, відзвітував про це, розповів що і про що йдеться і яке майбутнє будівлі квіти України. Давайте послухаємо. Київська міська рада адміністрація не видавала ніяких дозволів і е, е, власник цього об'єкту, а хочу наголосити, що він знаходиться в приватній власності, не погоджував е, своїх робіт е, і самостійно почав руйнувати фасадну частину цієї будівлі. Проекту не було предоставлено, що ми не е, е, мали можливості. Отримати інформацію, що там планується. Відповідно, ми скасували контрольну картку. Відповідно, суд заборонив будь-які роботи, які йдуть зараз з цим об'єктом. Почули, що Віталія Кличка він нагадаю, про це сказав вчора під час години запитання від депутатів Київради до мера і. Отже, маємо пане Олександре таку ситуацію з будівлею квіти України. Скажіть, будь ласка, чи йде мова за те, і чи роз взагалі розробляється якийсь план подальшої реалізації знесення чи реставрації цієї будівлі, що в колуарах говорять у Київраді? Будь ласка. Ну насамперед, план щодо якихось розробки планів, найперший план, який треба було розробити, це зрозуміти взагалі, що відбувається насамперед рішення стосовно того, щоб скасувати контрольну картку, абсолютно об'єктивне і абсолютно правильно. Чому? Бо ніяких дозволів, ніяких попереджень до Київської міської ради, не дивлячись на те, що ця ця будівля є у власності, в приватній власності, але будь-які роботи, які пов'язані з монтажем, демонтажем, реконструкцією, таке інше, мають погоджуватись з відповідним профільним департаментом, який має надавати. Ати відповідні дозволи, і тоді власник має законне право проводити будь-які маніпуляції з цією будівлею. Відповідно, в даному випадку це було самовільно зроблено. В даному випадку Київська міська рада не була попереджена про це. Відповідно, реакція з боку влади є об'єктивною. Звісно, плани щодо внесення до архітектурних пам'яток вже розглядаються в Київській міській раді. За ці питання відповідають відповідні департаменти, департамент архітектури і будівництва міста Києва. Я думаю, що в найближчий час ми вже почуємо найперші результати, що з цим буде робити. Відповідно, хотілося б такої ж реакції та оперативної, не, не тільки від відповідних виконавчих органів Київської міської ради, а ще й від центральної влади, відповідно від Міністерства культури. Бо в Києві багато питань. Цей ну, вибачте цей футбол, який влаштовує. Центральна влада, зокрема, Мінкульт, по відношенню до міста Києва, Він трохи вже набридає. В нас ж є проблемне питання з гостинним двором, яке не вирішується вже роками. Київська міська рада вже давно заявляла і заявляє про свою готовність взяти його під опікою і навести лад. Стосовно його зовнішнього стану привести його у відповідність ті цінності, які, яку він несе для міста, а якщо бути конкретним, можливо, для всієї країни, оскільки знаходиться в столиці в місті Києві. Але на жаль, оперативних реакцій, таких самих, як зараз, ми чуємо коментарі з боку міністра культури, ми не бачимо і не чуємо. Відповідно, ці прогальмовування провокують будь-які маніпулятивні заяви. Там з боку різної преси. Тому, якщо центральна влада таким чином хоче сильно опікуватись архітектурними пам'ятками, історичними пам'ятками міста Києва було б добре, якби вона чула Київську міську раду, теж я про гостинний двір трошечки зупинюся. Я правильно розумію? Зараз гостинний двір не на балансі ні у кого. Абсолютно вірно, в, в господарській діяльності будь-якого міста. І для того, щоб можна було виділяти кошти на реконструкції, ремонти, будь-яке місто має відповідно будь-який е, об'єкт, яким хоче опікуватись, чи має опікуватись, мати в себе на балансі. Київська міська рада зробила все від неї залежне, для того, щоб такий об'єкт. Як гостинний двір конкретно був переданий їй на баланс. З цього моменту на законних підставах Київрада може виділяти кошти для реконструкції даного об'єкту, який несе цінність для міста Києва і для киян загалом. На даний момент такої можливості і такого законного інструмента у міста Києва і київської влади немає. Зараз дуже ви напевно бачили. Йде по всій країні програма президента Велике Будівництво і розпочалася велика реставрація. Вчора, гуляючи Києвом, побачив, що вже реставрують і оперний театр наш під банером Велика реставрація. Чи може зайти мова про те, що і гостинний двір передадуть на велику реставрацію? Це моя думка така, от знаєте, співпала. Тому що якось дивно, що всі знають про проблему гостинного двору. Київ його намагається багато років вже повернути до себе, але Міністерство культури не спішить його віддавати. Чому? Ну я думаю, ні для кого не секрет, що є різного роду інформація, з чим це пов'язано. Тобто. Якщо бути конкретним, відсутність мотивації в передачі, да? якісь приватні інтереси якихось персон і якихось посадовців, все це передається, знаєте, е ніби за за спадком да? від, від, від одніх очільників мінкульту до інших очільників мінкульту, і питання по суті гальмуються. Чисто з політичної точки зору, і чисто з господарської точки зору, я не бачу ніяких перепон у тому, щоб передати на баланс міста Києва гостинний двір. От просто вони відсутні, все інше це просто або якийсь приватний інтерес, або чисто політичні ігри. Якщо це буде зроблено в рамках реставрації великої там реставрації, я маю на увазі дійсної реставрації, не вивішуванням банера і Просто там фарбуванням якихось стін і видаванням це за якусь масштабну роботу. А реальна робота, яку потребує гостинний двір, то нехай буде так. В чому проблема. Але логічно в нас така ж сама історія з будинком Сікорського. Це дуже знакова і вагома будівля, яка Несе цінність для міста Києва. А якщо бути конкретним взагалі для всієї України, пан Сікорський це людина, яка зробила дуже величезний вклад в розвиток авіації, в розвиток гелікоптеробудування взагалі світового. Да? Це ім'я відоме по всьому світу. Тому наша задача, щоб ця архітектурна пам'ятка несла мала вигляд. І несла цінність і для туристів, і взагалі для міста Києва, для всієї України. Але, на жаль, знову ж таки, проблема з балансом. На чому балансі цей, цей будинок? На, дан, на даний момент цей будинок на балансі Міністерства оборони. Е, ним не опікуються, ні, ні вкладаються, ні ресурси в реставрацію, ні таке інше. Знову ж таки, Київ сказав своє слово і сказав, що він готовий взяти на баланс і готовий привести до ладу. Ми вже е, на минулійся. Не на вчорашній, яка майже відбулася, майже да, майже відбулася. Е, е, вже зробили, проголосували звернення і до Міністерства оборони, і до центральних органів влади стосовно готовності взяти на баланс цю будівлю для того, щоб подальшому провести реконструкцію і зробити її в належному стані, в тому, в якому вона заслуговує. Раз ми заговорили з вами про забудову про центр, і тут йде мова є пропозиція, щоб у Києві ввести тимчасовий мораторій на забудову в центральній частині міста ініціаторами цього проекту стали Григорій Маленко, Володимир Бондаренко та Євгенія Кулеба. Скажіть, будь ласка, ви особисто і ваша фракція ЄС yes, чи підтримаєте, чи підтримуєте. Тимчасовий мораторій на забудову у центральній частині міста. Е, як є в нас така, знаєте, ставлена фраза в Київраді, я наполегливо підтримую цю, це рішення, а я би окремо уточнив: а чому тимчасовий? Я би взагалі заборонив центральну історичну частину міста Києва на постійній основі забудовувати. Звісно, ті роботи, які пов'язані з реконструкцією вже існуючих будівель, приведення до ладу фасадів таке інше, треба і необхідно виконувати. Якщо ми говоримо про будівництво чи надбудови на вже існуючих будівлях, я категорично проти, І фракція ЄС підтримує таку. Заборону, але чому ми це робимо тільки на тимчасовій основі, не знаю. Ну, я би робив це на постійній. Чи можна сказати, що цей проєкт рішення, якщо його проголосують, і, ті, і цей, це, цей проєкт рішення стане таким сумі, лакмусовим папірцем, і буде зрозуміло, хто відстоює е, права за ідеальний зовнішній вигляд Києва і хто відстоює позицію забудовників серед детатів. Чи можна так сказати? Дивіться. Е... Як відповідальний політик перед тим як робити заяви, я мушу знайомитись з проектами рішень, бо є дуже гарні проекти рішення з дуже Чудовими назвами, дуже такими популярними назвами, але всередині, якщо дивитись в зміст, під цими назвами можуть приховатись будь-що. І голосуючи за проект з прекрасною назвою, який унеможливить тимчасово, навіть там забудову якусь, може бути закладена міна, яка може нанести шкоду місту. Там в подальшому через рік чи через два, і ми е, маємо е, такі речі виявляти і відповідно реагувати. Якщо так таких не буде речей в даному проєкту рішення, він не буде нести небезпеку для міста в подальшому, то чому е, звісно за це треба голосувати? І звісно, він може вже виступати як лакмусовим папірцем? Але якщо бути тут е, точним, він просто покаже е, відповідно ставлення е, депутатів. Чи групи депутатів до до в принципі правильних проєктів, які мають вже зупинити той хаос, який відбувається в історичному центрі міста? От просто в кого які інтерес, бо правда, інколи. Ходиш центром міста, спостерігаєш дуже гарні будівлі. Інші будівлі старі, але занедбані. Я так розумію, або вони в приватній власності, або на черзі на реставрацію. Інколи бачиш, просто м, наче збудована якась будівля в якомусь такому стилі, яка ну взагалі навіть не підпадає під зовнішній вигляд будь-який. Навіть взяти Андріївський зісь. Пам'ятаєте, якщо не помиляюся, то забудова Ріната Ахметова. Там активісти стали проти, і там досі ж стоять бетонні, їх ніхто не зносить, але ніхто не добудовує. Тобто, і це в історичному центрі міста теж не дуже гарно, як на мою думку. Що робити з такими місцями і будівлями? А що робити з такими місцями і будівлями? Чому породжуються такі проблеми? Такі проблеми породжуються через відсутність системних, якщо бути точним, стратегічних рішень. Вони вже просяться давно в місті Києві. Відповідно, необхідно зонувати вже давно. Саме місто, треба визначати історичний центр міста, треба визначати спальний, спальну зону міста, треба визначати перспективні зони міста, і відповідно складати відповідні правила, які або будуть обмежувати, або дозволять нам знов ж таки там забудовникам будувати. Але тоді для всіх буде чітко зрозумілі правила. Якщо це. Історичний центр міста місто займається виключно опікою підтримання його зовнішнього вигляду, бо воно несе туристичну, культурну, історичну цінність для самого міста, в тому числі і для наповнення через туризм міського бюджету. Наприклад, якщо ми ведемо мову про спальні райони міста Києва, вони відповідно мають розвиватися за своїм сценарієм, тобто будівництвом інфраструктури, будівництвом вуличної мережі доріг, будівництвом парковок, які забезпечать і дадуть змогу. Перебувати транспорту, якому за логікою, що будівництва радянського союзу так біля хрущовок просто немає місця. Ми іноді просто і, і пройти немає де, але ж ми маємо цим розвиватись, і відповідно стратегічно визначати розвиток цих зон для міста. І тоді буде простіше для розуміння і для киян, що відбувається, деяк за яким сценарієм, і для очільників міста. Тоді Київ буде мати. Карту розвитку так і таке інше, але основним документом всього цього має бути що відповідно генеральний план. А тут ми повертаємось знову до Міністерства культури України, яке е, надальце якесь е, на даний момент гальмує затвердження опорного плану, яка е, опорного культурного історичного історико-культурного плану, який є по суті основою для розбудови в подальшому генерального плану без цього затвердження, місто Київ не може рухатись далі у затвердженні самого генерального плану. Тому передаю вітання користуючись нагоду міністерству. Культури і його очільнику, якщо можна якось скоріше завершувати процес погодження, тоді ми знімемо скоріше приймемо генеральний план і знімемо питання з цими скандальними дпт які майже кожної сесії виникають. У киян і у нас три хвилини до завершення ефіру. Якраз про порядок денний депутатів Киврат. Давайте поговоримо. Вчорашнє засідання не вийшло, тому що там блокували трибуну. Якщо не помиляюся, виграли єдність із слуги народу. Правильно там а, блокування взагалі можна за часом поділити на дві частини: було попереднє блокування фракцією єдність трибуни через непропорційність з їхньої точки зору розподілу депутатів по комісіям. Потім, а, Секретар Київської міської ради запросив голів фракції заступників на на нараду для того, щоб узгодити це питання і продовжити роботу. Коли нарада вже добігала до кінця, я особисто прийшов в зал і побачив, як далі блокують вже трибуну не єдність, а фракція слуг народу, і тому вже відповідно засідання і сесія була зупинена. О 6 годині і депутати пішли додому дуже погано але просто заблокувалось вирішення питань соціальних питань дуже багато. Вчора мало розглядати створення. В тому числі нових інклюзивних центрів, розвитку інклюзивних центрів в місті Києві це дуже важливе питання. Також створення центрів для надання первинної допомоги, і також ми не розглянули це питання, ну і ряд інших питань, які теж немало важливі для міста. Давайте коротко про ну, те, що більше 200 питань. Ви сказали, що не більше 240. Не, 240 більше 240 не було вчора так. розглянуто. Які питання на порядку денному? Чи приносуться вони на наступну сесію? Звісно, ті питання, які не розглядалися на сесії, на будь якій сесії, вони переносяться на наступну сесію. Попередньо з ЗМІ я побачив, що ніби є є така ідея провести 29 здається чи 28 серпня наступну сесію ну на яку по суті перенесеться всі питання які мали розглядатися вчора чи відбудеться вона, чи ні? Адже вчора вже мала бути перед так званою відпусткою остання сесія. Всі ми мали йти на канікули, але подивимося, як будуть відбуватись події. Звісно, важливих питань багато відповідно, якщо буде прийнято рішення про те, що ми продовжимо 28 числа. Особисто я буду присутній як депутат, бо це важливі питання для киян. Дякую вам дуже. Дякую, що долучилися до ефіру. Дякую, що розповіли про важливі питання і висловили свою позицію і позицію фракції Європейська Солідарність. Я нагадаю, що гостем цієї години на нашій студії в програмі «Київ. Голос» був Олександр Погребиський, депутат Київради, фракція ЄС. І так само я дякую нашим слухачам. Деякі ваші питання я вже поставив. Пишіть свої питання, свої коментарі на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Повтор цього ефіру. Дивіться в ефірі телеканалу Київ. Ну або шукайте на youtube платформі на youtube каналі Київ FM. Дякую, що були разом із нами. Залишайтесь із Києвом. Далі безліч класної музики, безліч класного контенту. Як в ефірі телеканалу Київ, так і в ефірі Київ АФМ.